Заробітна плата вчителів області з 1 січня збільшиться в середньому на 60%. За словами керівника департаменту освіти Володимира Таборанського, підвищення посадових окладів зросте на 2 тарифних розряди за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету. Збільшать зарплату і педагогам дошкільних, позашкільних, професійно-технічних училищ та вишів, але вже за рахунок місцевих бюджетів. Загалом заробітна плата зросте на понад 60%. Для прикладу, середній розмір заробітної плати вчителя 10-го тарифного розряду в 2016 році складав 4297 гривень. З 1 січня 2017 року в нових умовах оплати праці, коли зростають 2 тарифні розряди, заробітна плата такого вчителя складатиме 6961 гривню. Тобто загалом збільшення складає 62%. Це стосується частини працівників, понад 13 тисяч, які фінансуються за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету. У нас є достатній фінансовий ресурс для того, щоб забезпечити оплату праці педагогів вже в нових умовах, тобто вже в нових умовах, в умовах постанови Кабінету міністрів 974, але зрозуміло, що певним чином потребує підвищена увага на протязі 2017 року, проведення відповідних заходів стосовно оптимізації наших видатків, стосовно роботи над дохідною частиною.